Особовий склад 32-го блокпосту, що виконував завдання в районі населеного пункту Сміле, перемістився на визначені рубежі. Підрозділ Національної гвардії України та Збройних сил України на техніці, здійснивши марш під прикриттям, без втрат зосередились в безпечному місці. Вночі неконтрольоване терористичне збройне формування обстріляло наші позиції в районі Донецького аеропорту, поблизу Дебальцево та на півдні зони АТО. В районі Толоковки намагались штурмувати один з підрозділів сил антитерористичної операції. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військових в цьому бою немає. Вогнем у відповідь українські військовослужбовці знищили один танк та один автомобіль. У бойовиків є втрати у живій силі.